Найулюбленіше осіннє свято всіх малят – ярмарок. Готуються заздалегідь, виготовляють власноруч сувеніри, купують та продають смаколики та весело розважаються. Цьогорічний ярмарок у навчально-виховному комплексі «Журавенька» діти присвятили благодійності. Скільки наярмаркували та кому допомогли, розкаже Ірина Котлярова. У навчально-виховному комплексі «Журавенька» завжди панує атмосфера свята. Та цього разу це особливо відчутно. Осінній ярмарок зібрав на подвір'ї садочку дітей, батьків, вихователів. Мета у всіх одна – виручення від продажу. Кошти передадуть у гематологічне відділення обласної лікарні на закупку ліків для онкохворих дітей. Сьогодні всі кошти, які будуть зібрані з благодійного ярмарку, ми їх зафіксуємо, і на ці кошти найближчим часом будуть придбані медикаменти. Малеча налаштована патріотично. Свято розпочинають виступами талановитих дітей. Діти танцюють, співають, жартують на тематику купівлі, продажу та рекламують свій товар. На столиках осінні овочі та фрукти, а від розмаїття смаколиків та ласощів розбігаються очі. Тут печиво, пиріжки, десерти, пироги і тортики. Все це діти готували разом з батьками спеціально для свята осені. Рози. Рози? Печенье такое? Илюша, давай, розказывай тепер ти. Як готувався з мамою? Ми готували кекси. И поначалу у нас ничего не получалось, а потом мама мне приготовила, и у нас все получилось. Я маме помогала печь пирог, торт и намазывала коржи. Блинчик какой-то. Блинчик? Я не знаю то, что. Батьки з радістю підтримали такий захід, адже вважають, що це і радість для дітей, і допомога тим, хто її потребує. Замечательне мероприятие, которое объединяет родителей, детей, воспитателей, вообще весь персонал детского сада и школы, помогает деткам научиться этим товарным отношениям, да, сколько заплатить, сколько сдачи, ну, вообще позитивные эмоции. Готувались, бабуся наша готувала пиріжки, жилешку, розмили, разобрали. Купляйте, будь ласка, допомагайте онкохворим деткам. Очень важно помогать деткам, чтобы они были здоровы, потому что у нас в самих свои детки, мы желаем им здоров'я і всім, чим можемо, їм допомагаємо. За словами очільниці, «Журавенька» – учасник всесвітнього проєкту «Афлотон», який спрямований на економічне та фінансове виховання дітей дошкільного віку. Саме тому у заході вони поєднали навчання, розваги і важливу місію. В рамках правової та превентивної роботи діти усвідомлювали, що найцінніше у людини – це життя. І тому друга мета – це щоб вони навчалися заробляти гроші та їх використовувати правильно. І от в даний момент вони всі згодні з тим, що найцінніше – це допомога тій дитині, на лікування якої ми сьогодні збираємо кошти. Наярмаркували дітлахи понад 5,5 тисяч гривень. Найближчим часом їх витратять на лікарські засоби для онкохворих діток, що перебувають у відділення гематології обласної лікарні. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС.